Здрасте. Сегодня попробуем отреставрировать радиатор кондиционера от Skoda Octavia. Используем мы припой Castellit ФБК 196. Еще рука не тряслась. В принципі, запаяли радіатор припоєм ФБК 196 фірми Castellit. Дивіться, щоб запаяти радіатор, треба хорошо прогрівати і ложити все-таки пластинку. Пробували без пластинки, ніфіга не виходить, обтікає алюміній. Ложиш пластинку, хорошо прогріваєш, він запаюється. Зараз ми її провіримо. І тоді в ітогі скажемо конечне відео. Провірили радіатор. Він не пускає, держить. Що цей? Стоїть припой 60 гривень. Вчора заказував. За сьогодні за один день прийшло. Це дешевле, ніж кудись їхати. Кудись везти, непонятно, як вони запаяють. Все одно гарантію ніхто не дасть.